Рада вітати всіх на календарі 10 грудня. Про найважливіші події станом на цей день у головному інформаційному підсумку доби. Тож, сьогодні про таке. Скандал з пересічниками, обмежувач руху, харчування школярів, гарячі обіди для початківців, проблема енергозбереження, тепло на вулицю, напрямки замість доріг – одвічна проблема. Освячення собору, гості з Ватикану, талановита молодь, фешн-індустрія, новорічно-різдвяний старт, запалення ялинки. Ужгородського суддю знову затримали за кермом у нетверезому стані. Про це повідомляють користувачі соцмережі Facebook. Суддю Ужгородського міськрайонного суду Михайла Ротмістренка, який є фігурантом по справі водіння авто у стані алкогольного сп'яніння, вдруге затримали. На вулиці Собранецькій в обласному центрі правоохоронці зупинили автомобіль BMW X5 із забрудненим заднім номерним знаком. На звуковий сигнал про зупинку та у гучномовець водій не реагував. Наздогнали поліцейські суддю аж в селі Великі Геївці. Водій поводився неадекватно, за ознаками у стані наркосп'яніння, повідомив очільник управління патрульної поліції в Ужгороді та Мукачеві Юрій Марцинишин. Переслідування порушника тривало півтори години, і задіяні в ньому були 4 екіпажі. Освідчення суддя проходив у Закарпатському обласному наркодиспансері. Про результати лікарів повідомимо згодом. В Ужгороді п'яний працівник СБУ на мерседесі травмував 2 людей. Про це в мережі Facebook повідомив журналіст Віталій Глагола, розмістивши відповідні фото і відео. За його словами, в авто була дитина, хлопчику на вигляд 8-10 років. ДТП сталося на так званому переході смерті на вулиці Минайській. Потерпілих забрала швидка із місця пригоди, а в одного – перелом ключиці, а в іншого – садна. В управлінні безпеки України натомість призначили службове розслідування за фактом ДТП. На цей час він відсторонений від виконання службових обов'язків, повідомляє прес-служба СБУ у Закарпатській області. Службовці Чопського та Мукачівського прикордонного загонів безпідставно не звільняють осіб, винних у корупційних діяннях. У цьому звинувачує прокуратура прикордонників. Прокуратура області внесла відповідне подання керівнику Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України щодо проведення службового розслідування. Мова про те, що керівники Чопського та Мукачівського прикордонного загонів Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України звільнили 5 працівників, притягнутих до відповідальності за вчинення адміністративних порушень із підстав невиконання умов контракту, а не за фактом притягнення до відповідальності за діяння, пов'язані із корупцією. Враховуючи викладене, прокуратура вважає, що прикордонники безпідставно не звільняють осіб-корупціонерів. Про те, яка позиція керівників вказаних прикордонних загонів, розкажемо згодом. Ситуація з пересічниками знову набула розголосу. Відтепер водії скаржаться на міжнародний пункт пропуску Ужгород. Тут Державна прикордонна служба вже майже місяць встановила обмежувач руху на дорозі, по якій пересічники здійснювали так зване «мале коло». Через нововведення водії автомобілів із іноземною реєстрацією, аби відмітитись, змушені їхати до Словаччини. Через це на початку грудня навіть трапився інцидент між прикордонниками та водіями згаданих транспортних засобів. Про що йде мова, намагалися з'ясувати наші журналісти. Вже близько місяця в нейтральній зоні міжнародного пункту пропуску Ужгород прикордонники встановили обмежувач руху. Саме по цій дорозі раніше пересічники робили так зване «мале коло», не потрапляючи до Словаччини. Встановлення обмежувачів обурило пересічників. Окремі з них вважають, що їхні права порушили. Активіст Павло Білецький разом зі своїм товаришем у ніч з 30 листопада на 1 грудня теж намагались проїхати повз обмежувач руху. Ми проїхали. Дорога була дещо відсунута, і ми собі зробили цей малий круг, який завжди роблять, завжди робили на КПП Ужгород. Знову спрацьовує сирена, виходять люди з автоматами, прикордонники, починають нам розповідати про порушення режиму руху. Свідки інциденту стверджують, обмежувач руху встановили через нещодавне блокування пересічниками кордону. За поясненнями, звертались до керівництва Чопського прикордонного загону та митниці. Конкретної відповіді, чому не можуть здійснити рух по малому колу, так і не отримали. Вирішила з'ясувати все на місці. З автомобілем іноземної реєстрації відправились до КПП «Ужгород». Однак подальший розвиток подій навіть не могли собі уявити. 5 чоловік на мене накинулися, взагалі не зрозуміло, по якій причині. Почали мене скручувати, питаюся, за що, куди, як, ніхто нічого не може сказати.
і ще якесь затримання мені там зробили. Відповідно, на руках мав синці, ну вже, правда, відійшов, вже за тиждень часу того вже нема. Пересічники кажуть, якщо мале коло не відновити, рух через пункт пропуску буде паралізований. Адже з наближенням новорічно-різдвяних свят кількість подорожувальників, особливо на в'їзді в Україну, збільшиться в декілька раз. Також багато пересічників, не маючи відповідної візи, не зможуть робити перетин кордону, заїжджаючи в Словаччину. Словацькі пограничники махають нам у візка, не розуміючи, чому нам не дають розвернутися зверху, чому ми маємо їхати сюди, чому вони нас повинні розвертати тих людей, в яких немає візи. Це, відповідно, створює ще більшу нагрузку на пропускний пункт. Наразі ж учасники інциденту поскаржились на дії прикордонників правоохоронцям. У свою чергу редакція каналу М-Студіо звернулась до Чопського прикордонного загону щодо офіційного пояснення інциденту. Обмежувач руху, що не дозволяє пересічникам здійснити так зване мале коло, встановлений відповідно до всіх вимог законодавства, демонтовувати його не будуть. Про це нашому телеканалу розповів у телефонній розмові начальник Чопського прикордонного загону підполковник Сергій Білявець. Зокрема, очільник загону зазначив, кожен пункт пропуску складається із двох частин, а саме української та суміжної до неї. А тому всі транспортні засоби, які в'їжджають до пункту пропуску, можуть залишити його тільки в одному напрямку. Спрощений порядок митного контролю транспортних засобів особистого керування, що ввозиться в режимі транзиту без вивезення транспортних засобів за межі митної території України, це суперечить вимогам чинного законодавства. Що ж до інциденту із пересічниками, то керівник Чопського прикордонного загону констатував протиправні діяння окремих водіїв, які блокували роботу пункту пропуску та перешкоджали законним діянням прикордонників, погрожуючи фізичною розправою. Їх притягнули до адміністративної відповідальності, повідомили у Чопському прикордонному загоні. Ужгородські районні депутати зібралися на чергову сесію. Розглянули 37 питань, зокрема, внесли зміни до бюджету, розподілили більше 7 мільйонів гривень на різні сфери та потреби. Також внесли зміни до деяких рішень районної ради, таких як турбота, шкільний автобус, шкільне харчування на 2017 рік, програм покращення медичного обслуговування населення, ухвалили рішення по фінансуванню видатків на встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів та на відшкодування пільгової вартості послуг зв'язку для окремих категорій громадян в районі тощо. У Хусті у міських школах харчування початківців та пільговиків безоплатне. Ще у грудні минулого року на сесії виділили із міського бюджету кошти на гарячі обіди учнів перших-четвертих класів. Більше про це у сюжеті далі. П'ятикласниця Аліна чергує у шкільній їдальні. Мені найбільш подобається розносити їжу і допомагати кухарям. До прикладу, у третій школі Хуста у шкільній їдальні харчується більше 300 учнів щодня. Значить, початкова ланка перші-четверті класи у нас харчується 346 учнів і пільгової категорії 23 учнів. Гарячий обід один коштує 8 гривень, а для пільгової категорії 9 гривень виходить цей обід. Я думаю, що достатньо, тому що діти мають кожний день різні супи, мають і м'ясо кожного тижня, і молочні продукти, і яйце. Так що я думаю, що вистачає цих коштів. У нас різноманітне меню. Ми готуємо супи різні в асортименті. Супи рисовий, гречаний, гороховий, борщ, сметанковий. Асортимент у нас досить розширений. Різні гарніри у нас є, каші різні. Смачно. А що найбільше любиш їсти в столовій? Усе. Картошку таку з м'ясом, бульйон, борщ. І оце що у мене. А то як? Смачно. А що найбільше любиш їсти? Макарони з сиром. Макарони з сиром, молочний суп і манго. Фрукти діти не їдять, на них, певно, не вистачає коштів. Цього року у державному бюджеті не передбачили жодної копійки на гарячі обіди у навчальних закладах, як для учнів початкової школи та дошкільнят, так і для пільговиків. Добре, що місто прийняло моментально в одному моменту рішення про те, що перебирає на себе харчування. Таким чином і школи, і садочки харчують на сьогодні місто. Це не йде із жодної субвенції, із жодних інших коштів – це все міські кошти.
У міських школах вартість одного обіду для учнів початкової ланки – 8 гривень, для дітей пільгової категорії – 9 гривень на одну дитину. Це не так багато. Можливо, на фоні інших районів це буде звучати менше, але є одна особливість. У нас свої їдальні, і за електроенергію, тепло, воду ми платимо по інших рахунках. Оплата зарплат кухарів, вони наші, це йде по інших рахунках, і воно не рахується в нас у харчуванні. У нас у харчування йде тільки вартість самих продуктів. Тому в порівнянні з іншими, де надають послуги, це не так мало. Тендери провели вчасно, каже керівник відділу освіти. Складається перспективне меню, затверджується, погоджується санепідемстанцією. А потім на базі перспективного меню складається щоденне меню. В управлінні освіти кажуть, що наразі розглядається питання про ймовірне підняття ціни за обід вже з другого семестру навчального року. Десь в загальному прораховували на 10-12% піднялася в сукупності ціна на продукти харчування. Значить, у цих рамках ми десь будемо розглядати можливість підняття, щоб це не було дуже різко. У переважній більшості навчальних закладів закарпатських сіл питання енергозбереження актуальне. Адже вікна там старі, дерев'яні і не мінялися десятки років. Тож гріють вулицю, а не приміщення шкіл. У Хустському Копашневі місцевій школі майже 35 років. І за цей час віконні рами зіпсувалися неабияк. Однак замінити їх не було кому. До слова, у закладі більше 300 вікон. А це чималі кошти. Їх немає ні село, ні район. Лише державна субвенція може врятувати ситуацію. Більше про сільську школу у сюжеті далі. Купажнівська школа – одна з найбільших на Хущині, збудована вона в 1982 році. Зараз тут навчається 632 учнів та працює 136 чоловік. Однак за три десятки років заклав не бачив капітального ремонту. Вікна трухляві, дах протікає від вологої стелі та стін, вчинилась пліснява. На даний період школа потребує дуже великого капітального ремонту. Це саме основне в нас дуже це покрівля, заміна вікон і дверей. І сильно, ми будемо так говорити, бідуємо, це у нас вода. Вода в загальноосвітній школі хоч і є, та не завжди. Великі проблеми з водопостачанням під час засухи. В школі кажуть, над їхніми проблемами потрібно подумати чиновникам якнайшвидше. Да, нам треба для того, щоб більш-менш було енергозбереження у школі, було тепло. Це в першу чергу треба нам замінити вікна. Я думаю, що на більш-менш такі теплоізолюючі вікна. Велика кількість вікон у нас. У закладі є 300 вікон. Аби їх оновити, потрібні чималі кошти, яких наразі немає ані село, ані район. Врятувати ситуацію може лише державна субвенція. Вже розробили проєктну кошторисну документацію по заміні вікон, і наразі вона проходить експертизу. Вартість проєкту – близько 1,5 мільйона гривень. Що стосується енергозбереження в школі в цілому, то тут оновлені нові потужні твердопаливні котли. Газові при потребі теж використовують, їх не демонтували. Однак, за словами директора, дровами та вугіллям вони забезпечені, і використовувати для обігріву газ потреби нема. Аби зберегти тепло, утеплюють вікна у класах, проте найхолодніше в спортивному залі. На спортзалі у нас є як дві вікна спарені, вона дуже велика. Ну і на даний період дійсно у нас спортзал холодніший, тому що він не отеплений зверху, як у тому. Там є 12, 14, 16 градусів тепла. Субвенцію в розмірі 250 тисяч гривень, яка першочергово надійшла з області на реконструкцію шкільного гуртожитку під ДНЗ, обласні депутати повторно передали в Копашневу, але вже на заміну вікон у школі. Дуже би добре і тут поміняти вікна. Ну, маленько оцей об'єкт, садочок, він якби відноситься до компетенції сільської ради, бо вона є на балансі. У школі ми передали їх в оперативне управління у відділ освіти. Я просто вважаю, що там кошти знайти простіше у відділі освіти, ніж у сільській раді із бюджету сільської ради. Сільський голова звернувся до районної влади, аби та направила відповідне клопотання в область щодо вирішення проблеми, яку там і створили. Наразі відомо, що клопотання направили, щоправда, на словах, тому що офіційних документів сільський голова поки не бачив. Тож куди все-таки спрямують субвенційні 250 тисяч гривень на школу чи садок, поки невідомо.
Погані дороги у різних куточках Закарпаття – тема, яка звучить чи не у кожному випуску новин нашого телеканалу. Цього разу про бездоріжжя та перспективи покращення стану асфальтно-бетонного покриття у селі Руській Комарівці, що на Ужгородщині, розкаже Ірина Ковальчук. Траса, яка сполучає Мукачево з Ужгородом, більш-менш прийнятна для їзди. Але якщо повернути в село, якось, до прикладу, Руські Комарівці, стан дороги погіршується, а подекуди – яма на ямі. Місцеві жителі так і не пригадали, коли востаннє капітально ремонтували дорогу у їхньому селі. Періодично лише підсипали ями. Дуже вже давно, вже й не пам'ятаємо, щоб вони лише практично кіть маленько лише засиплять ями, зроблять вид, що то воно заасфальтовано, а насправді воно все там, навірно, болотом замащено. Це ужас. Діти рано йдуть у садик, випаде сніг, діти падуть. Водії теж не у захваті від таких доріг. Ями дуже погані дороги взагалі. Трясеться, ходова розбивається. Просто вже десь 2-3 роки їжджу, така от і я. Дуже жахливі. Треба срочно ремонтувати, бо машини розвалюються по таких дорогах. Бажало б краще. Хоча б ямку і ремонт зробити трошки. Це ж дорога обласного значення. У сільській раді кажуть, своїми силами відремонтували кілька вулиць. На більше грошей не вистачило. Село дотаційне. Проєкти є, готові в нас на дороги, але коштів поки що. Якби то нам давали кошти на початку року, коли якраз погода, то думаю, ще щось можна зробити. А то все в кінці року, коли галопом по Європі, зима, морози, і куди тут ті гроші заривати в землю. Зразу не було підрядчиків, підрядчики були вже, кажу, в інших сільських радах, а тепер вже якраз і прийшли, вже можна було, а погода не дозволяє. Сільський голова підтвердив, кілька років поспіль кошти надходять у кінці року, але освоїти їх на ремонт доріг не вдається. То погода не сприяє, то підрядник зайнятий, або ж інші перешкоди. Ми не змогли це зробити своєчасно, в зв'язку з тим, що треба було писати обратно, щоб внесли зміну в Кабінет міністрів, постанову. І термін часу, розумієте, сам по собі здвигається. І от ми маємо на сьогоднішній день невикористані, грубо говоря, кошти. І на даний момент не хотіло би їх використовувати, як дехто там аврально десь робив. Воно покаже ця зима, подивимося, що, де, які дороги, як вони будуть виглядати. Варто сподіватись, наступного року вдасться раціонально використати кошти на ремонт сільських доріг. Заступник міністра МОЗ відвідав Закарпаття і розповів про медичну реформу. Протягом 9 та 10 грудня в області перебуває заступник міністра охорони здоров'я України Олександр Лінчевський. Під час зустрічі з лікарями медичних закладів Ужгорода Олександр Лінчевський розповів про зміни, що відбуваються в медичній галузі країни, окреслив основні напрямки реформування медицини та відповів на питання лікарів. Кабінет міністрів вже прийняв ці постанови. Тобто, що принципово зміниться? Всі ось ті гроші, які зараз є десь там в державі, те, що стосується лікаря первинки, вони тепер йдуть безпосередньо до вас. З там січня місяця, чи там як воно буде, десь поступово буде впроваджуватися, у вас є якісь сім'ї у лікаря первинки, тобто є пацієнти. З кожним пацієнтом ви вкладаєте угоду. Вклали угоду, вам копієчка, дзень. Ви набрали 2000 там скільки там якусь кількість осіб. Ваша зарплата тоді. Це ніхто нічого більше не платить. Вона починає, тобто вона зростає там до 19 000 гривень. В Ужгороді затримали чоловіка, що з матір'ю неповнолітніх дітей налагодив сімейний наркобізнес. Після чергової контрольної закупки працівники поліції затримали 43-річного ужгородця, який займався збутом наркотиків. Йому допомагала 24-річна співмешканка, мама двох малолітніх дітей. Правоохоронці оглянули автомобіль затриманого, провели обшуки за місцем його проживання та в офісному приміщенні, яке вони зі своєю співмешканкою орендували для розповсюдження наркотиків. Пара збувала канабіс, метамфетамін, галюциногенні гриби. Наркоділка затримали та наразі вирішують питання про обрання йому міри запобіжного заходу. А щодо співмешканки, поставили питання щодо позбавлення її батьківських прав перед соціальними службами. Внаслідок зіткнення Hyundai та ВАЗ у В'ясінях на Рахівщині в лікарні опинилися водій та два пасажири. Аварія сталася внаслідок зіткнення автомобіля Hyundai Santa Fe із автомобілем ВАЗ-2107, що рухався у зустрічному напрямку.
Водій іномарки, 25-річний житель Рівного, не постраждав, а от водій Сімки, 27-річний житель селища Єсеня, а також двоє його пасажирів, 28-річна жінка та 33-літній чоловік, отримали численні травми. Їх доставили у травматологічне відділення Рахівської районної лікарні. Медична експертиза показала відсутність вмісту алкоголю в крові водіїв. Кардинал Леонардо Сандрі, дипломат Святого Престолу, титулярний архієпископ Емонський, завітав на Закарпаття 10 грудня. Проте, на чому акцентував увагу дипломат, дивіться далі. На Закарпатті, щоб відслужити літургії на честь освячення собору рівноапостольних Кирила та Мефодія, що в Мукачеві, побував Леонардо Сандрі, кардинал Римо-католицької церкви, дипломат Святого Престолу, титулярний архієпископ Емонський, який завітав на Закарпаття з Ватикану. Також разом із ним в процесії взяли участь єпископ Мілан Шашік з Мукачівської греко-католицької єпархії та архієпископ Ігор Возняк, архієпископ Львівський Української греко-католицької церкви, митрополит Львівський. Продовж декількох годин тут спільною молитвою відправили богослужіння та провели освячення престолу. Леонардо Сандрі передав чашу, за його словами, вона має стати символом єдності. Чаша, яку я вам дарую, хай буде символом єдності, сопричастя та зобов'язання молитві за всесвітні католицькі церкви, за братів з Української греко-католицької церкви, за римо-католиків, за об'єднання з братами з православної церкви. Хай тут завжди буде добро і милосердя. Це буде знаком спільності і солідарності, згідно того, що завжди нас просить найсвятіший отець Франциск. Кардинал наголосив на важливості віри, любові та надії в серцях людей, котра єднає усіх у здійсненні добрих справ та починань. З наближенням новорічно-різдвяних свят у всіх населених пунктах краю починають встановлювати символи свята – ялинки. Цими днями лісова красуня з'явилася ще в одному закарпатському місті. Деталі – в сюжеті. Дерево 15 метрів заввишки розмістили на традиційному місці – центральній площі. Встановлюємо і робимо розтяжки, щоб не поламалося і тому подобне. Цьогоріч ялинку виноградівчани отримали у подарунок, тобто кошти на її придбання з місцевого бюджету, за словами пана Степана, не виділялися. Найбільший захват новорічна красуня викликає у місцевих дітлахів. Да, вона сі мені любить. Я вже чекаю, коли вона буде світити, бо я дуже люблю Новий рік, коли вся ця сім'я збирає за столом. Мені дуже подобається ялинка, тому що на неї вішають гарні іграшки, гірлянди і дощики. Кожен рік сюди ходжу, щоб подикати на ялинку, як вона світить. Наступного тижня ялинку планують прикрасити іграшками, а урочисте відкриття та запалювання гірлянд відбудеться 17 грудня. Закарпатська фешн-індустрія цього року поповнилася ще одним талановитим дизайнером. Мар'яна Бокоч вже стала призеркою кількох конкурсів, як всеукраїнських, так і міжнародних. За що нагородили юну модельєрку та про тернистий шлях до вершини, розкаже Ірина Ковальчук. Перше місце у міжнародному конкурсі молодих дизайнерів «Модна лінія молодих» у місті Пряшів, Словаччина. Друге місце у всеукраїнському конкурсі професійної майстерності «World Skills Ukraine». Численні дипломи, визнання. Такий арсенал нагород, і це лише за 2016 рік, у Мар'яни Бокоч. Ще в школі, коли всі дівчата проходять той період, коли своїм куклам шиють одяг. Саме тоді я зрозуміла, що мені це подобається, і я би могла щось навіть створювати не тільки на неживих істот, а так само і на людей. Найчастіше в мене це відбувається, коли я сама десь знаходжуся і перед сном. Не знаю чому, таке в мене є, що я починаю думати, і в мене просто в думці воно появляється, і я потім переробляю, дивлюся, як це буде в матеріалі, щось пробую, щось додаю, щось мінусую, продумовую, і так по ходу створюю щось нове. Сукні, як вечірні, так і у стилі кежуал, верхній одяг. І навіть ось така сумка, за яку юна дизайнерка отримала нагороду від відомого модельєра Віталіни Байрак. Варто додати, 22-річна ужгородка, нині студентка Мукачівського державного університету, на зустріч з журналістами прийшла у вбранні власного пошиву. Дуже хороша, дуже працьовита дівчинка. Відколи я не самого першого курсу з нею живу, але відколи я з нею живу, знаєте, усі оточуючі, напевно, біля неї міняються, вони стають набагато кращими. Активна особистість,
Ми поважаємо саме таких студентів, які творчі, неординарні, які легко запалюються. Завдяки наполегливості та цілеспрямованості юна дизайнерка і стала призеркою стількох конкурсів. Адже, аби брати в них участь, часто доводиться шукати фінансової допомоги та підтримки наставників. Конкурс – це взагалі відповідальна така подія в житті людини. І, чесно кажучи, не кожна людина здатна справитися з таким навантаженням. Мар'яна, вона може себе взяти в руки, вона може стипити зуби і дійти до кінця. Вона стане відомим дизайнером, в неї буде хороша клієнтура, вона буде мати свій почерк власний. У планах Мар'яни Бокоч – розвиток та втілення власних ідей на теренах закарпатської фешн-індустрії, яка попри труднощі таки має право на життя, про що свідчать якраз такі молоді таланти. На цьому у нас все. Бажаю вам тільки хороших новин і вдалих вихідних. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре!